Доля санаторію «Красні зорі». Представниця оздоровниці з третьої спроби потрапила на особистий прийом до обласного прокурора. У Ірини Тодорич була лише одна вимога – перекваліфікувати справу і передати її обласному управлінню поліції. За словами юриста, Шевченківський райвідділок затягує розслідування справ, пов'язаних з передачею земельної ділянки під санаторій «Красні зорі». Ми вважаємо, що, можливо, все ж таки слідче управління буде розглядати ці справи швидко, ефективно, якісно, для того, щоб «Укрпрофоздоровниця» змогла захистити, реально захистити свої права і повернути вкрадене в неї фактично майно. Особисто я буду займатися розглядом вказаного звернення і відповідь буде надана за моїм підписом. Всі кримінальні провадження будуть відправлені до прокуратури області. Нагадаю, у вересні міськрада передала землю «Красних зор» в оренду у приватній компанії. Там планують побудувати житловий комплекс. Одразу після сесії на території оздоровниці сталася пожежа. До речі, за словами адвоката, ця справа також не розслідується.